Поглянь на чат друзів. Привіт! Максе, ти коли думаєш повернути мені книгу? Привіт! Яку книгу? Не треба робити великі очі та сплітати мені тут химери. Що? Я тобі ще влітку книгу дала. 2 місяці збігло за водою. Ой, Насте, я її ще навіть і не читав. Ти як собака на сіні. Чому обзиваєшся? Який собака і на якому сіні? Та я образно. Справді, до чого тут собака і сіно, якщо Макс просто забув повернути вчасно книгу? Та чи тільки ці фрази в чаті друзів привернули твою увагу? Про це і багато іншого дізнаєшся із відео. Часто вмовленні, навіть не задумуючись, ми використовуємо фрази із своєрідним, цікавим значенням. Це фразеологізми, неподільні за змістом і стійкі забудовою сполуки слів, які мають образне значення. Бути на коні – мати успіх. Брати до серця – боляче реагувати на що-небудь. Перейти Рубікон – зробити вирішальний крок. Фразеологізми виражають багатство української мови та мовлення кожної людини, зокрема. Щоб дізнатися значення незрозумілого фразеологізму, скористайся спеціальним словником – фразеологічним. Фразеологізми не з'явилися в мові ні звідки. Вони мають свої джерела походження. Мабуть, найбільше фразеологізмів походять із побуту українців – мови народу. Розбити глека – посваритися. Накрити мокрим рядном – сильно насварити. Передати куті меду – перебільшити. Вилізти на голову – поводитися зухвало. Снігу зимою не випросиш – про когось скупого. Хоч Максій. Дуже тихо. Вирізняємо з-поміж таких фразеологізмів ті, які походять від українських звичаїв та обрядів. Дати гарбуза – відмовити в одруженні. Подати рушники – погодитися на одруження. Подумай, чи можеш пригадати ще фразеологізми, які походять із живої, народної мови? Чимало фразеологізмів походять з усної народної творчості. Язика та хвеська. Ні в казці сказати, ні пером описати. Молочні ріки. За 3-9 земель. Зверни увагу. Фразеологізм не можна називати словосполученням, адже його зміст ми сприймаємо цілісно і часто можемо пояснити значення навіть одним словом. Наприклад, за 3-9 земель – далеко. Багато фразеологізмів походять із мови людей, представників окремих професій. З мови шевців. Видно пана по халявах. 2 чоботи пара. Не втів зувся. З мови кравців. Білими нитками шито. Куди голка, туди й нитка. Нитка увірвалася. З мови мисливців. Убити 2 зайців. На ловця і звір біжить. Ні пуху, ні пера. З мови моряків. Мертвий штиль. Попутного вітру. Взяти на абордаж. З мови рибалок. Клювати на живця. Обірвалася вудка. Піймати окунця. З мови спортсменів. Удар нижче пояса. Вийти на фінішну пряму. Дати вперед. Зверни увагу. У фразеологізмах відсутні будь-які розділові знаки. Наприклад, ні пуху, ні пера. Чимало біблійних образів стали фразеологізмами. Нести хрест,
Святе сімейство, Вавилонське стовпотворіння, Земля обітована, Зарити талант у землю, Манна небесна. Скарбницею фразеології стала доба античності, зокрема міфи Древньої Греції і Риму. Прекрасна Єлена – ідеал жіночої краси. Ахіллесова п'ята – вразливе місце. Авгієві стайні – дуже занедбане місце. Прометеїв вогонь – дух благородства, мужності. Аріаднена нитка – дороговказ. Геростратова слава – слава, здобута нечесним шляхом. Сізіфова праця – важка і даремна робота. Канути в лету – назавжди зникнути. Танталові муки – нестерпні страждання. Ще одним джерелом фразеології стала література – українська і світова. Розтікатися мислію по древу. Останній з могікан. Воювати з вітряками. Зверни увагу! Усі слова фразеологізму виступають одним членом речення. Написавши свій перший вірш, Марко осідлав Пегаса, тобто став поетом. Хто? Марко. Підмет. Що зробив? Осідлав Пегаса. Присудок. І безумовно фразеологізмами стають вислови відомих людей. Наприклад, слова Тараса Шевченка «Борітеся, поборете». Потренуймося. Розподіли запропоновані фразеологізми за джерелами їх походження. Із мови народу. Підкласти свиню. Бісики пускати. Українські звичаї та обряди лягли в основу фразеологізма «стати на рушник». Із мови людей певних професій походять фразеологізми. Кинути якір, на вагу золота, як голка з ниткою. Античні фразеологізми. Дамоклів меч. Геркулесові стовпи. Біблійну основу мають фразеологізми. Умивати руки – блудний син. Зі світової літератури походить фразеологізм «синя панчоха». Образними стали вислови відомих людей. Кобзаря – «караюсь, мучусь, але не каюсь». Та відомі слова Юлія Цезаря – «прийшов, побачив, переміг». Тепер ти все знаєш про фразеологізми та джерела їх походження. Тож повернімося до чату Макса і Насті. Чому хлопчик здивувався? До чого тут собака і сіно, якщо Макс просто забув повернути вчасно книгу? Сполука «собака на сіні» походить з одноіменного відомого твору Лопе де Веги і означає людину, яка і сама не користується чим-небудь, і іншому не дає. Які ще фразеологізми вжила Настя? Робити великі очі, тобто дивуватися. Сплітати химери. Придумувати нісенітниці. Збігло за водою. Тобто швидкоплинно збіг час. Запам'ятай! Фразеологізми – це неподільні за змістом і стійкі за будовою сполуки слів, які мають образне значення. Фразеологізм не називаємо словосполученням, адже зміст фразеологізму сприймаємо цілісно. Існує чимало джерел фразеологізмів – мова народу, його побут, українські звичаї та обряди, усна народна творчість, мова людей представників окремих професій, античні фразеологізми, біблійні, фразеологізми, які походять із літератури, та вислови відомих людей. Про значення фразеологізму можна дізнатися із фразеологічного словника. Фразеологізми виражають багатство української мови та мовлення кожної людини, зокрема. Не сумнівайся ні на йоту! І з легким серцем став уподобайку!
стеж за нашим каналом, учи українську разом з нами і отримуватимеш завжди пальму першості.